У Запоріжжі попрощались з олімпійською чемпіонкою з гандболу Валентиною Лутаєвою. Жінка була воротаркою збірної України та запорізьких команд «Зії» і «Мотор». Померла 10 січня. Їй було 66. Вона завжди виходила на воротах. Вона завжди виходила грати у воротах і брала м'ячі, при цьому ніколи про себе не замислюючись, без страху та докору, з відкритим забралом, так прожила і все своє життя. Дуже рано від нас пішла, ще можна було пожити. Дуже грала місті з Валентиною. Також грала разом із Валентиною. Запам'яталася Валічка як щедра, добра та гарної душі людина. Зараз ми, звичайно, втратили дуже багато. Вона була лідер команди, але ніколи не, як би це сказати, не була публічною. Це дуже важко. Вона була душою команди. Валентина Лутаєва – переможниця Олімпійських ігор 1980 року. Дворазова чемпіонка України, бронзова призерка чемпіонату СРСР. Нагороджена орденом княгині Ольги. Поховали заслужену майстриню спорту на Капостяному кладовищі Запоріжжя. Рідних та близьких у Валентини Лутаєвої не залишилось.